мене неправду, з того часу ми не друзі. Тому те, що він про мене говорив, ви йому не слухали. З цього я почну. Тепер про інше. Ми всі переживаємо за долю України. Мені сьогодні, як посту, дуже було приємно разом з вами, разом, до речі, з Аскольдом, брати участь у закладенні каменя до пам'ятника Голодомору. Це та подія, яка нас всіх об'єднує, українців в Україні і українців в Сполучених Штатах Америки, і українців у всьому світі. І ми разом також переживаємо за долю України, за європейську долю України. І не від великого розуму говорити дуже гострі речі і думати, що це найрозумніші речі. Робити треба для України так, щоб вона справді була європейською, демократичною і щоб вона стала невід'ємною складовою частиною Європи. Я абсолютно переконаний, що ми будемо в Європі, Україна підпише угоду про асоціацію і Україна стане у майбутньому членом Європейського Союзу. Тому що ми по природі своїй європейці, наша вся історія європейська, ми гідні нащадки Великої Київської Русі і наше майбутнє в Європі. І так, Україна має ще багато зробити з тим, щоб досягнути європейських стандартів і щоб ми могли на рівні говорити з усіма європейськими державами. Але ми це також зробимо, того, що у всіх у нас є для цього воля. Те, що сталося на Майдані 30 листопада цього року, а саме застосування сили, воно не може бути оправдане. І я сподіваюся, так же, як і ви сподіваєтесь, що буде проведено належне розслідування, і всі, хто допустив застосування сили, будуть притягнуті до відповідальності. Я також сподіваюся, що віднині всі демонстрації будуть, тобто не повториться те, що було 30 числа. Я вам щиро бажаю всім бути в Європі. Я вам щиро бажаю далі працювати на користь нашої України, на користь європейської України, на користь її майбутнього. Повірте, всім нам душа за Україну болить. Спасибі за увагу. Уряд у відставку! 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 Янукович у відставку! Україна, пане после, Україна стане європейською державою, коли на її чолі не буде головний бандит України Віктор Янукович. Тому Янукович у тюрму! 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 Я